Педагоги з усієї України з'їхалися до Миколаєва, щоб взяти участь у всеукраїнському семінарі «Теоретико-методологічні засади моделювання авторських шкіл». Захід провели в Миколаївській спеціалізованій школі Академії дитячої творчості, адже наразі це єдина в місті офіційна авторська школа. Головна мета Академії дитячої творчості – це розвиток творчого потенціалу дитини, закладеного природою. Навчально-виховний комплекс має таку структуру – Миколаївська спеціалізована школа, Миколаївський муніципальний академічний коледж. Дитина має змогу, учень нашої школи, за бажанням отримувати і атестат про повну загальну освіту, і диплом молодшого спеціаліста. Співробітник Міністерства освіти і науки України Світлана Кириленко розповіла, що авторські школи не можуть бути масовими. По-перше, це певний час має пройти педагогічний колектив для того, щоб створити своє власне бачення освітнього процесу, своє власне бачення організації і забезпечення навчально-методичного. Це треба зуміти знайти таких батьків, які будуть не просто співучасниками процесу, а будуть і включені в активну дію будь-якої школи. Авторська школа – це насамперед педагогіка партнерства. Єдине, що ми маємо сьогодні, є бажання багатьох навчальних закладів мати своє авторське обличчя. Це дуже добре, ми підтримуємо. І сьогодні в цій залі будуть більшість тих шкіл, які ще не мають статусу авторського, зрозуміло, але вони намагаються створити. Ви знаєте, нелегко виконувати програму, яку написало міністерство. Но ще важче привнести в ту програму, знаєте, щось таке, яке зацікавить дітей, зацікавить батьків і зробить їх, ну я не знаю, навчання легшим, простішим, цікавішим. Ось саме для цього є авторські школи. На сьогоднішній день в Миколаєві готуються отримати статус авторських шкіл Миколаївський економічний ліцей номер 2 та Миколаївський муніципальний колегіум імені Чайки. Тому вони так само напрацьовують колосальні досвіди, які потім не тільки їм як авторським школам знадобляться, а також можуть з ними ознайомитися. І я впевнена, що певні моменти, позиції, певні технології, механізми будуть також приймати ще й інші заклади загальної середньої освіти. Директор Миколаївського муніципального колегіуму імені Чайки Сергій Січко розповів, що заклад вже має неабиякі напрацювання в створенні авторської школи. По-перше, ми в школу вже ведемо пошук з 5 років. Як всеукраїнський експериментальний майданчик працює початкова школа і колегіум з 5 по 11. Це по структурі. Що стосується профілю школи, ми єдині сьогодні в Миколаївській області, я думаю, і на Україні небагато, взяли такий складний змістовний напрям профіль, це природничо-математичний. Наталя Паламарчук, Олег Хусаїнов, MSN Digest.